Так, привіт, друзі! В нас третя серія проходження гри Hogwarts Legacy і приємного перегляду. Так, куди ми поїдемо? Чи полетимо? У нас є завдання. Давайте подивимося, що тут потрібно. Коротше, ми виконали завдання професора Шарпа, і зараз ми можемо вивчити заклинання Депульсо. Погнали. Це досить круто, що можна літати тепер. Полетіли швидше. Тому що ми зараз можемо добратися в будь-яку точку, куди нам потрібно. І це круто. Не може не радувати графон, пророблення самої гри досить круто і цікаво. Друзі, хто дивиться це відео, не забуваємо, що сьогодні також буде стрім. Стріми проводяться в нас, як завжди, десь в середньому 18:00 по Києву. Так що приєднуйтесь до проходження 4-ї частини. Ну і буду викладати поетапно теж у відео нові частини проходження, тому що за стріми ми всю гру не пройдемо. Так, куди я лечу? Ми ж сюди десь теж маємо, да? Є, злізли, круто. А звуки, блін, навколишнє середовище. Що тут сталося? А це що тут? А якщо попробувати інсендіо? Incendio! Not someone else trying to pass through. I'd be careful if I were you. А чого? Let there be no misgivings here. I always knew you Spare were a a moment? troublemaker, but I could use your help. Клас. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. А, це ця дівчинка, яка... Он де ще в нас? Accio! It's one of Zenobia's gobstones. I Ми hardly see what all знайшли the fuss is один about. блій камінь для дівчинки, то, яка їх втратила. Точніше, вона їх не втратила. Злі підлітки забрали, бо вони програвали її в грі. Там хто програє в грі, то його цей плюй камінь якоюсь смердічкою бризкає. Так. Професор Шарп, навчи нас якогось зіллячка такого добренького варити. Бажано самогону добреньке. Що це? Ніфіга собі роздав стільки самогону, а нам нічого не дав. Coming along. I completed your assignments, Professor. Good. You should be ready to learn Depulso. Депульсо. Let's see what you can do. Окей, я готовий. Concentrate. Do not let your mind wander. Є, Депульсо. Здається, це перше фіолетове наше, ні? А ні, ще. You've got it now. If you'd like to practice, and I think you should, perhaps best not to go flinging your classmates about the halls. I suggest having a go at the enchanted books here. Добре. Каже, що можна трішки попрактикуватися на зачарованих книгах. Добре. Найс. Так, що дає нам закляття Депульсо? Відштовхує різних типів об'єктів і ворогів з великою силою. Ці чари, по суті, не наносять ніякого майже урону для ворогів, але можна їх запускати один в одного. Так, ну це досить непогано. Well done. I'm glad to see
that you seem staunchly determined. Є, ну, о, ще є, да? Still at it, I see. Well, Давайте зваримо repetition зіллячка. can be an excellent teacher. У нас якраз є. Да. 14 секунд. Блін, а в магазині потрібно платити за нього 100 золотих монет. Тут, якщо у вас є інгредієнти, можете самі створити. Ну ми можемо. Зараз, в принципі, у нас завдання є піти і кімнату на вимогу відкрити. Так, більш нічого ми не можемо, да? Один отвар у нас є. Погнали. Дякую, професоре Шарпе, за новий вид заклинання. Депулсо. Ну, конфрендо мені краще подобається. А ще редукто і бомбарду вивчити. Handy resource indeed, your field guide. Так. Що тут? Підзагрузка, да? Ага, таке буває. Не знаю чому, але буває на PlayStation 5 такі моменти. До речі, граю я, хто не знає, на PlayStation 5. Так. Що ми можемо? Завдання. Так, є. Таланти якісь нам відкрилися. Да, в нас є одне очко талантів. Ми вивчаємо поетапно і. Йоханий бабай. Ми вивчаємо поетапно і темні заклинання. Да. Так, а тепер завдання. Доставка. Поле призивателя, матч 1. Що це значить? Ага, типу там потрібно. Я зрозумів. На мітлі літати. Ну давайте до виручай комнати підемо. Цікаво подивитися, що там, як там. Ну, досить кумедні в нас костюми, але що зробиш? Дають нам бусти до атаки, до захисту, тому не будемо ними, як то кажуть, не розпоряджатися. Якщо вони вже є, то надінемо, хоч і виглядаємо як клоуни. Ну, точніше, чому як? Так, нам потрібно. Невже потрібно донизу? Що до гори? Окей. А, да, все ж таки до гори. Шляпа топова. Hello there. Тут Perhaps ще. you can help me. Revelio. Тут нічого нема. Ой. Добре, Can you help me? я тобі пізніше допоможу. Off on another adventure, are we? Так, тут якісь завдання, які я не в змозі зараз вирішити, тому що не знаю. Котяра. Дуже багато котиків, це, я так розумію, домашні тваринки, навіть не домашні, а тваринки наших студентів. Там ж можна було кота, жабу, да, щура. When you're the best at something. Pick me, for example. Погнали далі. Так, але віоси в нас немає. Угу. Шкода, ще не. Так. Що нам? Добре, візьмемо сюди, поставимо замість депульса. Ой, ми пропустили. Пробачте. Levioso. Є. Accio. Так, качаємо рівень. Скоріше прокачати рівень своєї магії, щоб просто розносити ворога як щіпки. А знаєте що? Да, це ця комната. Ось тут де стіна. Professor Weasley. Somewhere away from prying eyes. Да. Кімната на вимогу. А що там за безпорядок? Forgive me, the headmaster stopped me and I... Merlin's beard. I see you've wasted no time.
Well done. Shall we? After you, Professor. В смислі, вона знає? Після вас, професорка. Ми ж джентльмен, шляпа в нас не дарма там. What is this place? Що це за місце? This is the room of requirement. It only appears when one is in real need of it. Це кімната, Ordinarily, яка a student трапляється на might stumble вимогу. upon this room entirely by accident, if ever. I'd only planned to suggest to you how to find it by walking past that bit of wall, focusing on what you need. But you've managed to reveal the room on your own. While I'm here, we should take advantage of the moment. Now, where is Deke? He must have sneaked past and gone ahead. Deke, Professor. The house elf I was speaking to in my Домашній ельф. classroom your first day. Thought he might help you use the room once you found it. There's no chance I'm clambering over this mess. Можна я? This presents the perfect opportunity to teach you Evanesco, the Evanesco? vanishing spell. You can cast Evanesco to vanish certain objects, such as these chairs and other things here in the room. I suggest you practice the wand movements first, then you can clear the chairs away. Нове заклинання. Я готовий. Давай, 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 безстресенько. Нас доганяє невдача. Ні, все є. Круто. Я так розумію, Іванеско це буде... Splendid. Now, cast Evanesco on those chairs. А ні, все ж таки прийдеться її використовувати. Давай замість акція. Excellent Клас. work. You'll note that you are now in possession of Moonstone. We shall discuss its uses later. Let's move on. Найс. Люблю магію. Where in Merlin's name is that elf? Де цей ельф? Так, тут якась записка. Is that... Goodness. Так, я чекав тебе цілу вічність. Твій список I wondered where that вообще had никуда got. длиннее, чем ждалось. Если захочешь встретиться еще раз, дай мне знать. Искренне твой Т. А I'll и just Т. take a quick look at this. Give you an opportunity to explore on your own until we locate Deke. Yes, Professor. Dear me. Can't you keep it down? О, скримери, Some of us are скримери. trying to rest. Є, найс. Ну, магія тут реалізована вкрай чудово. Просто вкрай чудово. Accio. Так, а куди нам цю штуку потрібно? Ага. Все, зрозумів. Accio. О, да, я заліз. Тут є якась скриня. І там є славний плащ, який, на жаль, нам взагалі нічого не дає. Тому що у нас є кращий. Hope this isn't as precarious as it looks. Але тут дуже багато речей. An intruder! Stop them! Так, це наш ельф. Revelio. That's not helpful, you Розвалюсь. tin. А ми можемо зробити репаро? Ні, не можемо. Так, обріж, диви, клас. Реально, реалізовано досить класно все. Ха-ха, воду злив. Комната решила, что мне нужно помыться, обидно вообще-то. Ой, дивіться, яка красотінь. Як то в китайському перевулку якомусь. How does anyone other than a house elf manage to get around in here? Revelio. Accio. Так, не можемо нічого ніяких зробити дій. What was that? О, сніч. Was that a golden snitch? Да, це сніч. Perhaps you should summon your wits and find out.
Так, очки як в Гаррі Поттера ми знайшли. Добре. Угу. Ми не можемо нічого з цим зробити. А якщо використати якийсь тип пульсу? Revelio. Чи бомбарда, наприклад? Confringo. А, ні. Accio. Так, а що ми можемо використати? Давайте подивимося по закляттях. Акціо, Левіоса. Ну, давай. Incendio. Не можна. Не можна. Шкода. Так, а що в нас ще може бути з заклинань? Які. Чекай. Вінгардіум Левіоса. Ми можемо. Є просто Левіосо, а є Вінгардіум Левіоса. Найс. Зрозумів. Так, Люмус. Ну, з таких тільки в нас є цей Конфренко. Confringo. Ну, воно нічого не дає. Accio. Не знаю, може пізніше ми зможемо сюди вернутися. А зараз тут пройти, я так розумію, нереально, да? Да. Шкода, що не можна пройти. Погнали далі. We hope that house elf can find Ідем. us in Такий there. коридор тут прям. Ух ти, подиви, що тут робиться. Музика, графіка. Це просто якийсь фан-контент тут постійно. Ельф, що ти робиш? Yikes! Hey. Careful! Huh? Oh, there Deke. you are. Wait right there. Deke will come to you. Hello. Ah, Deke, we've been looking for you. Apologies, Professor Weasley. Deke was looking through some of what's appeared in the room since Deke was last here. Is this the student? Той самий. Indeed it is. Deke is honored to meet you. Deke has been a friend since I was a second year. We discovered this room together. I mentioned you to Deke. We believe that you might be able to benefit from this room like I did. Deke, would you be so kind? Of course, Professor Weasley. The Room of Такий смішний Requirement і will бухатий. always be equipped for the Seeker's needs. It's unplottable, so won't appear on any map. Most happen upon it by accident, if ever. Deep-seen students in need of an extra file for potions stumble upon the room filled with them. You seem to have accessed it in its form as the Room of Hidden Things. I was thinking about needing a place away from prying eyes. Brilliant. Oh, that explains it then. What I need specifically is a place where I can catch up on my schoolwork without distraction. Well then, the room can provide you with precisely that. Now, it's time to focus on what you need. Just close your eyes. Imagine the room Закриємо precisely очі. as you need it. І ще ми The побачимо. room will do the rest. Давай, бро. Зараз появиться пекло. Ніфіга собі. Що ти там загадав? Блін, як це все класно і епічно виглядає. Крутяк. You've given yourself quite a canvas to work with. Просто крутяк. I Це look forward це to seeing what задоволення you do для with the очей. space. Ah,
And it seems the room has provided you with a desk of description. Excellent. It can identify unfamiliar items of clothing. One should always understand the effects of anything in which one is clothed. Так, мы разбракировали стол. Определение, используйте его, чтобы обнаружить любые скрытые магические свойства неизвестного снаряжения, которые вам удалось найти. Добре, дякую. А, це типу ті невідомі речі, які у нас є в інвентарю. Я тепер зрозумів. You'll find plenty of items of clothing that need to be added. Тепер показує, да, нам щас. Снаряга. І в нас є новий плащ. Так, а цей... Ого. Навіть якась серебряна защита від гоблінів є у нас. Тут, в принципі, урон ніякий. Якщо напад. А тут ще й плюс. Це буде краще. Можна буде The продати. desk will be an invaluable resource. Так, давай, що ти нам хочеш сказати? I imagine the desk of description will come in handy. It will. I hope you'll take advantage of it. Now, I'll give you a brief lesson in conjuring. The room might not provide everything you need on its own. Conjuring? Yes, the magic of creating or conjuring objects. Нічого собі. I'll teach you. Створення предметів. Я радий. Погнали. Найс. Створення предметів із пустоти. Very good. When conjuring more complex objects, you'll need what's called a spellcraft. Spellcrafts are like recipes. They list the ingredients or resources needed to conjure a particular object. You should have acquired some for a potion station and potting table from tomes and scrolls in Hogsmeade. I did. Where can I find the resources I need? While resources such as moonstone can be obtained throughout the Highlands, it's much safer and easier to purchase them. They can also be collected by vanishing objects in the room, such as the chairs you vanished earlier. In fact, you should have enough resources for now. I see. Can I regain resources by vanishing something I've already conjured? You can indeed. Quite perceptive. Why don't you give it a try? Go ahead and conjure the potion station and potting table. You should find both familiar since they'll resemble the ones you've already used to study magical plants and brew potions in class. Окей. Так, а де ми їх поставимо? Так, нам потрібно... Є. Так, що нам створити? Средства для содержания, предмети на стіну, меблі, коври. Блін, це все можна створити. Но нам поки що зілля потрібно. Ага, дивіться, що тут є. Так, маленький стенд. Ботанічний стенд. Готический. Угу. Ботанический. Наукообразний. Це який? Готический. Давайте цей візьмемо. Да, прикольний. Де його поставити? Так. Ага, ми можемо вибирати, дивіться. Клас. Ну, цей прикольний, ось, мені подобається. А, можна, бачите, як хочете. Отак, під стінку поставимо тут, щоб він не мішав. Клас. Так, наступне. Наступне нам потрібно травологія. Так. Ой-ой-ой. Ну, це доволі ось цікаво. Хоча, знаєте, можливо... Ні, все ж таки оцей класний буде. Так, де тут перед, де зад? Я так розумію, різниці нема. Ставимо тут. You can use these whenever you need
to brew potions Так, or ще... grow plants. Presuming, of course, you've collected any seeds or potion ingredients you need in Hogsmeade or outside the castle grounds. Deke will be here to answer any questions you may have. Do not underestimate his insights. Добре, дякую. Дякую за пораду. Дякую, I will be професор. sure to speak with Deke if I need anything. Thank you. Good luck. I shall linger a bit longer in case you'd like to learn another transfiguration spell for use in the room. Так, ну, звісно, хочу. Я всі заклинання хочу вивчити. Так. Complete the tasks I've given you and then meet me in my classroom to learn Defender, the severing charm. It's typically used to cut an object, but can be a powerful weapon when needed. Діфіндо для розрізання предметів. Нічого собі. Що ми можемо посадити? Бадян. Да, давайте бадян посадимо. 10 минут, тоді прийдемо, заберемо. Так, а далі що у нас ще є? Come and see me as soon as you can. I've returned from a rather unproductive trip to the ministry, hoping your time has been more fruitful than mine. Так, професор Фіг вернувся із міністерства, каже, що це була безкорисна поїздка. Так, нічого ми не можемо приготувати з ніяких зіллів. Професорка хоче у нас якісь завдання, да? Що вона хоче? I'm ready for the next lesson, Professor. Very well. First, you'll need to gather some moonstone. You can acquire it by vanishing items here in the room of requirement, or you can gather it carefully outside of the Hogwarts grounds. Return to me once you've gathered enough, and we shall begin the lesson. Цікаво, чи нам вистачить? Нас доволі багато. I would like to teach you Wingardium Leviosa. It can be used to levitate objects for a short time. І Wingardium Leviosa вона хоче навчити. Prerequisite tasks. Do see me after class. Добре, і Wingardium I Leviosa have the теж. moonstone you requested, Professor. Good. Then we may begin your lesson. You Починаємо can урок. conjure more than potions and herbology tables. Conjuration can be used to decorate this space to your liking. Why don't you try it on the walls and floor? Так, що потрібно робити? Накладуть предмети для украшення стін, накладуть предмет для украшення пола. Є. Так. Дзеркало. Блін, мені оце краще подобається, десь отут його. Тулим. Є. О, воно нічого не відображає. Далі що нам ще можна тут втулити? Коврик. Угу. Отак, щоб ножки не було холодно. І тепер тут. Еге. В смислі не вистачає? Ну давай хоч тут. Так, далі що у нас? Книжки. Тут нічого нема. Якісь свічки, окей. Так. Ні, звичайні свічки якось виглядають більш красивіше. Вам не здається? Є. Де ми ще поставимо його? Ну і десь туди. Освітлення є. Також тут можна втулити. І тут. Давай, отак. Найс. Далі ще. Картини. О, цікаво, чи вони будуть живі. Так, любовна якась.
Ну, давайте баришню вчепимо. І... в принципі... Оця нормально. Отак. Що нам ще потрібно там мебель, да, якусь розставити? Так, стільці. Готичний стиль. Да, давайте в готичному стилі. Єпс. Отак. Вистачить, я думаю, більше не потрібно. Стіл. От йо-моє, ще раз. Все, більше теж не потрібно. Так. Тут теж нічого не можна. Я думаю, вистачить. Ні. Ще нам потрібно щось для стіни. Ну, картину, що ж нам ще потрібно. Давай з цими ельфами так і буде. Good work. Shall we move on? О, вони живі. Клас. Так, ці живі? Де? Да, вони всі живі. Прикольно. Підходиш до них, вони взаємодіють. Так, ну давай, професор Кош. I've conjured everything I can. What's next, Professor? I think you're ready to take on alteration. The altering spell will allow you to customize any conjured item. You can change the colors, patterns, and styles of your furniture to suit your taste. Let's get started, shall we? Watch closely as I demonstrate how to perform the altering spell. Так. Погнали, быстріше. Прям з великим відривом ми тікаємо. Є. Цікаво подивитися на це заклинання. Just aim your wand at any conjured item. Блін, ну... Давай. The altering spell to customize it. І що нам робити? А, прикинь, клас. Отакий класний. Можна буде міняти. Найс. Поки ще нічого не можу міняти. Можна розмір змінити. Клас, а як це зробити? Що я зробив? Нічого, да? Ха-ха. Так. О. Дивіться, які розміри. Є. І колір об'єкту. Як змінити? Ні, не то. Але ще змінив це. Ну давай стільця. Блін. Змінити колір. Є. Отак. Nicely done. Now you're ready for something a little more advanced. You can use the altering spell directly on the room's architecture. Try these new designs on the floor or balcony. Ще минута залишилась і зілля. Так. Змінити балкон і пол в кімнаті. Ну, ось такий прикольний. Your space might benefit from a bit of ambiance, don't you think? Deke, Так. would you mind? Of course, Professor Weasley. Professor Weasley showed Deke this bit of magic some years ago. Deke Class. thinks you'll enjoy it. Come and talk to Deke when you're ready.
Так, Дік. Professor Weasley said I should ask you about changing the room's ambience. Of course. What sort of overall look most appeals to you? Так, люблю холодний лунний світ. Люблю чисто без приводу, люблю таїнственний полумрак. Давай, I'd like полумрак. the room to feel mysterious and eerie, as if I'm in the Forbidden Forest, surrounded by shadows. Oh, sounds perfect. Хо-хо-хо-хо. Quite a difference. Of course, you needn't keep this style if you don't like it. You can always ask Deke to change it back. Now you have learnt a good bit about alteration. Thank you, Professor. The room is full of possibilities. Indeed. No matter how much time I spend here, the room always manages to surprise me. Ой, а тут ще? Ох, ніфіга собі. An even bigger space. How did that happen? The room equips itself to your needs. It must have sensed that you needed more space to practice spellcasting. If you'd like to customize the space further, you can use these spellcrafts. You'll find more of them both inside and outside the school. Thank you, Professor. I shall keep an eye out. Good. I'll leave you to it. This is your space now. Use it wisely. Добре, дякую, професорка, за якусь інформацію. Ми все змінили, що хотіли. Так, а тут що в нас? Ого. Тут ще більше мінус місця. Досить круто. Так, а тут... Клас. Отак прикольно. Так, ну що, можна звідси вийти. В принципі, ми зробили все, що хотіли, тепер будемо йти і далі вивчати заклинання. Куди підемо? До професора Шарпа. Revelio. Вивчимо якесь нове заклинання. Ой-ой-ой, тролі прибили. Чарівничка. Ясненько. Як ця комната тепер появляється? Тут що в нас? Вау, теж прикольно виглядає. Так, давайте шукати завдання. Давайте шукати завдання. Скільки у нас там ще є їх? Так. Діфіндо. Оце мені подобається. Так. Роздобудьте зілля невидимості і спитайте його в ділі. Роздобудьте грозовий напіток і спитайте його проти врагу. Ні, ну ви знущаєтесь. Ви, напевно, знущаєтесь. Ченаук. Левіоса. Що нам потрібно зробити? Роздобудьте тентакулу і спитайте її в ділі. Роздобудьте мандрагору і спитайте проти... Ой, блін. Чому так складно? Так. Ну добре, пошли до фіга. Ми можемо сюди прийти. Найс. Так, а ти що тут робиш вночі? Вчися, да? Молодець, молодець. Ой-ой.
Ага. Так, все вірно, да, я сюди йду. Блін, добре, що нема того пілча, який дивиться за порядком. Ми собі не спимо, лазимо як хочемо. I was hoping to see you. You're back. Finally. Minister Spavin talks more than he listens. Ranted on and on about rogue dragons. Wouldn't listen to a word about goblins. Speaking of which... Listen, Professor. So much happened while you were away. Nearly Headless Nick asked me to get some rotten roast beef from the kitchens. Rotten roast beef? Yes, I thought it was odd too. But then we took the roast beef to Sir Podmore of the Headless Hunt, and... You met the Headless Hunt? That must have been interesting, to say the... Yes. And then I had to find Richard Jackdaw's head in the pumpkins so that he'd tell me about how he died. Who on earth is Richard Jackdaw? He was a student here long ago. Anyway, he told me about a secret cavern. I went there, and right next to Jackdaw's skeleton, I found the missing pages. You found the pages? I did. And because Jackdaw had followed the map they contained, when I found the pages, I found the location on the map. Believe it or not, it's a room below Hogwarts. Why am I not surprised? Shall we? I was hoping you'd say that. Oh, and we'll need to bring the book. Малий не втратить часу. Поки ти їзди по міністерствам, то ми тут, The в room is принципі, called the Map Chamber, by the way. працюємо. And a portrait of Percival Rackham awaits us there. О, Professor Rackham. I look forward to meeting him. How did this Jackdaw get the pages from the book? Evidently, Peeves stole them, and Jackdaw stole them from him. Where? Oh, Peeves. чекай. А чого не запалюється? Куди ми прийшли? To think it was beneath us all this time. Ні, ну комната класна. Підлога. Ой-ой. This looks promising. Клади туди книжку. Подивимося, що відбудеться. Офігеть. Як це все круто. Старий офігів прям. A map. There's Hogsmeade. And over here, the Forbidden Forest. And, of course, Hogwarts. It's magnificent. Що тут відбувається? Прийде хтось в картину. If only you were here to see this. А, це його дружина шукала цю таємну магію. О, все ж таки прийшов. Hello, Professor Rackham. We've placed the book on the pedestal as you asked. And this is my mentor, Professor Fig. How do you do, Professor Fig? And you, my young friend, see now why you needed to return with the book? I do. I also see why you refer to this room as the Map Chamber. That you have come this far tells me that you possess extraordinary magical ability, the potential and power of which will unlock should you prove yourself worthy. The location of each of 4 trials will, in time, appear on the map. Trials that will test you and give you access to invaluable knowledge. Trials that you must complete on your own. Do you recall the pensive memory you viewed in my vault in Gringotts? I do recall seeing the memory, but
I don't remember all of the details. My friend Charles and I spoke of the portkey and of trials we'd created for one who could see traces of ancient magic. Charles is another of the keepers, a designation we gave ourselves centuries ago, in light of the knowledge that we have been bound to keep hidden. Until perhaps now. So, the passage from your ruins to Gringotts, everything in the vault, the restricted section, finding this room, none of these was a trial. They were an important part of the journey, but they were not trials themselves. The fact that you have come this far, however, bodes well. The trials were designed to ensure that the power and knowledge we have kept secret for so long does not fall into the wrong hands. They will test your abilities, both innate and learned. But of equal importance, everything you witness as you complete the trials will inform what you choose to do with all that we share. Клас. You will need patience. The trials have much to teach you. It will take time. I'm afraid we don't have the luxury of time. We have waited this long, Professor Fig. Surely a few more. Respectfully, sir, while I do not know the secret you keep, I do know that our young friend here has seen traces of a powerful dark magic being wielded by goblin kind. And we encountered an uncommonly powerful goblin wielding such magic as we prepared to leave your vault at Gringotts. We may already be too late. This is grave news indeed. Young friend, do you trust Professor Fig? I do. Then, in the light of your considerable skill and all you have already accomplished, we shall begin. You will find the location of the first trial marked on the map below you. Whilst Professor Fig may assist you in locating the trials, they may be completed only by one with our ability. Так, доволі цікаво. Shall we have a look? Давай подивимось. I know that tower. It's not far. Це You may have башня seen it сови, ні? yourself. It looks familiar. Perhaps your young friend is more well-traveled than you might think. As your mentor, the least I can do is go ahead to make sure it is safe. Join me as soon as you can. Окей. I'll find you at the tower as soon as I can. Until then, be careful. And do not tell anyone where you're going. Супер. Скоріше б виконати всі завдання. Погнали. Так, а ми ж можемо просто, да? Перенестися, якщо нам потрібно. Для цього нам потрібно використати карту. Карта Хоксміту. Є. Так. Блін, не то. Чекай, карта світу. Окей, давай, карта світу. Да, так, повинно бути. Ми то ще не були, ну давай звідси. Це, походу, темний ліс. Да. It's time you learn Blazes, the freezing spell. It is an efficient way to cool down a heated situation. But first, I will need you to complete a few tasks. Once you've done that, come and see me. Хоча щоб я вивчив вже якісь нові заклинання. Так, погнали. Ми можемо вже ж просто вгору піднятися, правильно? Да. Просто вгору, і це доволі круто. Дякую, Леве, за те, що порекомендував мені цю мітлу з фонариком. І не потрібно використовувати ні люмус, нічого, а так є фонарик на мітлі вже одразу. Значить, це не ця башня. Я подумав, що це башня сови там біля Хогвартса.
А це щось інше. Тут якісь болота, печери, блін, стільки всього, що нам треба відкрити. Просто не уявляєте. You can't imagine how inconvenient travel was before I invented flu powder. Чекаємо на нашого наставника Фіга. Over here. Що, брав? We're not alone. We are not. Ranrock's loyalists. Around a dozen I can see, but could be more. Can't we apparate past them into the tower? We could, but we've no idea what's in the tower. More importantly, however, I'd like to know why they're here. They've set up camp just ahead. I suggest we investigate a little before doing anything else. Let's go. Погнали. Well, this isn't ideal. No, it isn't. This way. And I'd suggest we use the disillusionment charm here. No sense in announcing our arrival. Почекай. Для цього нам потрібно... Є. Quickly now. Окей. Stay hidden and cast Petrificus Totalis. Ага, а як його? Petrificus Totalis. Well done. Добренько. До який борзий. Навіть ящики пробиває. There must be something here. Ramrock said so. Who is it? Ага, це було доволі підозріло. Ой-ой-ой. Він чуть не запідозрив нас. There must be something here. Ramrock said so. Petrificus Totalis. І... будь знати. Так, давайте цього зачеклуємо. А, просто як дуб. Погнали далі. Нам, походу, донизу треба, да? Свистуни. Точно донизу? Та ні, не потрібно донизу. Все ж таки потрібно до гори. Але що, нам потрібно їх всіх перебити? Напевно. I didn't touch your helm, but thank you for Petrificus Totalis. І ти не почув, да? А, бо ти тупі. Ну і добре, що тупі. О, отвар. Нам це потрібно. Цікаво, скільки можна буде заповнити цих ячейок темної магії? Так, а як тут? А як тут розібратися? Revelio. Ага. Є, монетки є. Нам не обов'язково було навіть їх вбивати, просто потрібно зробити якесь розслідування тут. Ще один відвар. Там що далі? Revelio. Ні, нам навіть не сюди.
Так, а як ми його можемо розслідувати? Що потрібно для цього робити? Нам не пояснили. Ну і так можна було, да? Revelio. Orders. Directly from Ranrock. Так, обшукайте башню і все, що біля неї. They're after something to do with names. Получимо What names? And ключ. why here? Ага, прикольно. Просто треба було крізь них. I will draw blood. You won't last Фіга long. собі, який ті жорсткий. Come on here and fight! There you are. Почекай. Експеліармус. Давайте використаємо, попробуємо це. Акція хай буде. Так. Де пульса? Ні, ну чо, де пульса теж щось робить. Боти. Просто боти. Самі себе вбили. Could they have known about this place? Так, ну що там, професор Фік? Можна з тобою вже говорити, ні? Обшукати потрібно башню. Looks like we found the entrance. Revelio. А нам, як її обшукати, ніхто не It's знає. locked. Так. Зараз секунду. An unlocking charm. Very handy. No time now, but if you don't learn it soon enough, we can work on it back at the castle. Так, продовжуємо. Він його відкрив. Клас. Я навіть пропустив це все. Вибачайте. Revelio. Що тут є? I wonder who this is. With robes like that, it could be anyone. Ой-ой-ой. Someone was an avid reader. Can't say I'm familiar with many of these titles. Так, а там вороги є. Тут що? Рябіновий отвар. Якби так нам натякають, що скоро буде жестяк. I imagine these rooms have been enchanted for centuries. Never seen an enchantment last Revelio. this long. Welcome to San Bakar's Tower. О, Hello, Professor. Did you say Sambakar's Tower? I did. Professor Bakar is a keeper you have yet to encounter. I'm glad to see that I was correct in presuming that we would meet again soon after our last encounter, though I surmise, based on the commotion I heard, that you did not have an easy time getting to me. We did not, Professor. We encountered goblins outside the tower. That goblins were aware of my vault is disquieting enough. But if they have also made a connection to this tower, then the threat may be greater than I thought. All the more reason for us to move forward. Downstairs, near the entry, a reservoir of ancient magic, like those you've seen before, has been unlocked. Command it to access a doorway. I'm afraid I cannot say more. As Professor Fig cannot join you, he and I will, in time, see you back at the map chamber. Remember what you see. We're going to need to understand how Ranrock's loyalists knew about a tower that once belonged to a keeper. For the moment, however, you've more important things to set your mind to. A reservoir of ancient magic, I believe? Yes, sir. Then I shall leave matters in your increasingly capable hands. That said, Нормально. be careful. I will, sir. I'll see you back in the map chamber. Revelio. A Okay. reservoir of ancient magic. Downstairs, near the entry. Воно знизу знаходиться.
Так, а як мені злізти звідси? Ага. Є. Найс, погнали. Що тут у нас? Мені почулось? Чи якийсь козал тут мекав? Revelio. Так, перше у нас завдання, яке потрібно виконати. I've seen this before. In Gringotts and the restricted section. Нам тупо натякають, що Revelio. ще буде потрібно битися з якимись чудіками вищого рівня. Ну, у нас снаряга найкраща, яка зараз є тут. Так, це ми типу пройти не можемо тут. That must have done something. Best have a look around. Пішли нагору. Давай бігом. Головне, щоб воно не тимчасово було. Там теж є якась є скриня. О, да. Фіолетовий шарф. З нашим виглядом можна подумати, що ми якісь геї. Ох, ти йомаю. Можна всиратися. Ну круто зробили. Так, я думаю, ці воїни не дарма там стоять. Revelio. More traces of ancient magic. Something must be different. А ні з ким навіть битись не будемо. Так, що тут цікавого? Нічого. Ну, йдемо далі тоді. These are never a welcome sight. At least I know what to expect this time. О, їх багатенько. Найс. Є. Це було чудово. Revelio. Добре, що у нас було. These look familiar. Ні, не це. Добре, що у нас таємна магія була. Стародавня. О, все правильно. Йдемо далі. Ці звуки. Пройти завдання Персиваля Рекхема. Я не думаю, що воно буде із простих. Але це перше, хто його знає. Так, знову нам дали якийсь шарф. Нічого тут особливого нема. На що, нам потрібно далі йти. Ой-ой. Так, що тут? More statues. Да. Знаєте що? Нам потрібно... нам потрібно експеліармус.
можемо їхньою же зброю і по ним стріляти. Розумієте? Як це круто. Забираємо зброю і зразу по ньому лупимо. Крутяк. І конфрінда повністю розбиває. Making this easy on me. Боже, як це круто. Так. Expelliarmus! Accio! Акія. I presume I'm looking for traces of ancient magic. But О, where? знайшли. Так, а що ми не можемо? Нема нічого тут, да? Потрібно по-любому спускатися. Ну, шкода. Revelio! Тут теж нічого нема. Там якась скриня зверху. Да, все правильно ми йдемо. Accio! Сюди. Да. Куди далі? Сюди? Ні, не сюди потрібно. Seems I ought to explore this archway from both sides. Accio! Так, я не розумію. Не розумію, як нам це тепер зробити. What did that burst of magic change on both sides of the archway? Something must be different. Accio! Ага, ніфіга. Почекай, а може й розумію? Можливо, й розумію. I need to see how the room changes when I move in and out of the Можна archway. понять, що міняється. Ага. Оп. Все, я зрозумів. Accio! Все є. Чекай, а мені не так треба. Отак, да. So that's it. I need to use both sides of the archway to get the platform to the other side of the bridge. Майже розгадав цю загадку. Щас ідем. Є. Accio! Ага. Погнали далі. I'll never get used to these floors. Ой, там був ящичок. 32 монетки. Монетка до монетки. Revelio!
Ох ти, йох ти, мах ти. Expelliarmus. Confringo. Expelliarmus. Accio. Почекай. Expelliarmus. Дай йому цей булавою. Confringo. Expelliarmus. Ого, одразу прибили. Confringo. Цього теж прибили. Expelliarmus. Прощавай. Прощавайте. Confringo. Ух ти, йоми. Expelliarmus. Confringo. Protego. Expelliarmus. Так, ну крути. Експеліармус круте за заклинання. Confringo. Досить круто. Так. Revelio. Куди нам далі? Що ми тут можемо побачити? Майже нічого такого. Все, що ми могли зробити, ми зробили. Погнали далі. Напевно, сюди. Accio. Да, я думаю, все правильно робимо. Так. Тут на що? Ага, прикольно. Ага. Accio. Ага, дивись, ось тут можна ще щось. Чи ні? Ось так, да. Accio. Я ще можу якісь навіть завдання робити. І загадки. Так. Зіллячка. Де буде босс-файт? Давайте на босс-файт. Так, скриня. 5 рубінних отварів. Да, зараз буде босс-файт. Don't like the look of this. Експеліармус. Одразу по ньому. Accio. Confringo. Є. Expelliarmus. Пробач. Ми не будемо на цих ботів використовувати ніякі. Так, на ньому є прокляття. Expelliarmus. Найс. Expelliarmus. Confringo. Є, розвалили. Expelliarmus. Хорошо. Confringo. Блін, сорі.
Leviosa! Expelliarmus! Ми, в принципі, і так з ними розберемося. Expelliarmus! Що, красавчик. О, оце настоящий босс-файт. Confringo! Ух ти, йоханий. Confringo! Expelliarmus! Просто жестяк. Давай, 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 друже. Confringo! Добивай. Confringo! Confringo! Просто жесть. Expelliarmus! Confringo! Йоханий. Confringo! Так. Нарешті навчився странгресію використовувати. Confringo! Expelliarmus! Leviosa! Confringo! Ух ти, йомає. Жесть просто. Confringo! Confringo! Так, ну у нас мало руйнівних, мало. А як її знищити цю сферу? Як її знищити, скажіть, як її знищити? Stupid one! Confringo! Жесть. Ага, конечно. Це босс 15 левела, який приносить слухи нам горі. Confringo! Я не знаю, як її знищити. Accio! А, знаю. Confringo! Тепер знаю. Accio! Давай. Confringo! Accio! Отак йому. Ух ти, йоханий, давай. Confringo! Є. Якби не лікарство, нам би була жопа просто. Перший босс-файт, такий серйозний. Ух,
Блять, це страшно. Ого. Another pensive. Чекай, тут шмот. Якийсь низькоранговий. Клас. Ну просто естетика для очей. Задоволення. Що ти мені забрав? О, це ця мала, да? Вони її навчали магії. Клас. Your ability to transfigure the world around you is remarkable. What is it? My father isn't getting better. I don't think he'll ever recover from the death of my brother. It is agonizing to see those we love suffer. The drought was years ago, but the pain of losing him is as deep for him now as if it had happened only yesterday. He doesn't need pretty pillars, he needs peace. What if I could help him, Professor? You do so much for your father already. It's not enough. I want to take away his pain. It is tempting, I know, to use this magic that you're mastering to transfigure more than the physical world. But human emotion is a potent force unto itself. Even the most well-meaning and competent witch cannot possibly know the consequences of irrevocably manipulating it. So I'm to watch as my father's pain destroys him. It is not your pain to take. Блін, мала, походу, буде лиходійкою. Every year a student sees something sillier than I could ever imagine in their tea leaves. Oh, Miss Morganach, welcome back to Hogwarts, Professor. That's going to take some getting used to. Professor Rickwood? I was so pleased to hear that you'd accepted the position of Defense Against the Dark Arts, Professor. Sit, Isadora. Tell us about your travels. I was actually hoping that you and the others might join me at my home this evening. There's much I'd like to share with you. That would be delightful. We shall let the others know. Very well. I shall see you then. Вона щось задумала, я так думаю. Another memory. Now to find a way out of here. Так, он до виход. More crystallized stone. Тут більше That must be нічого the way немає. back to the map chamber. What have we here? I'm a student at Hogwarts, sir. And this is Professor Fig. Professor Charles Rookwood at your service. Has someone completed the first trial? I have, Professor Rookwood. You look familiar, sir. I imagine you saw me in the first pensive you accessed, in Gringotts. So, you found the portkey to access Professor Rackham's vault, and you deciphered the map within the locket you found floating above that pensive. I did. I found something that I can't identify floating above the last pensive. Ah, yes. You will find a similar artifact in each trial. You must take care to keep them safe. You will need them to complete the journey we have set forth for you. Once you have them all, we will tell you what to do with them. Very well. Are you able to tell me anything about the next trial? Before you proceed, I would like to speak with Charles regarding the urgent situation involving the goblins. The
Goblins? The student has seen traces of a powerful dark magic being wielded by goblin kind. They and their mentor, Professor Fig, not only encountered goblins lurking outside of Sanbakar's tower, they also encountered a powerful goblin in my vault at Gringotts. I'm afraid it would be wise to halt the trials until we know more. We shall defer to you in this matter, of course. Now then... Wait, Professor. The name Rookwood. Do you think... That there's a connection to Victor? Perhaps, but we can't be sure of its significance, if any. For now, tell me what you saw in the pensive. Before the witch from the last pensive, Isadora, became a Hogwarts professor, she argued with Professor Rackham about using magic to remove pain. Hopefully the next pensive provides more context. For now, we should learn what Ranrock knows. I will be honest, I've no idea where to start. Actually, I might know of someone. I saw Sirona at the Three Broomsticks speaking to a goblin once. They seemed friendly. Well, it's worth a try. See what you can find out. Of course, don't forget... My studies. Yes, sir. Before you go, Sure. Professor? have you encountered swirling traces of magic in the world? Aside from those along our path. Not that I recall. What are they? Evidence of the Keeper's efforts to manipulate the power of ancient magic during our time. If I am correct, and I usually am, you should be able to use them to inform and enhance your own magic. Oh. Thank you, sir. I will look out for them. Супер. Тепер ми можемо шукати якісь сліди магії. Що вже настала осінь. Прикид у нас, звісно, жорсткий. Так, добре, друзі, закінчуємо цю серію на сьогодні. І до наступного стріму або до наступного відоса. Дякую вам за увагу і щасти!